9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений на сході країни. Від початку доби ворог зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Світлодарська. Загалом російські бойовики минулої доби 8 разів порушили режим припинення вогню, при цьому двічі застосували заборонену мінськими домовленостями зброю. Ворог також обстрілював наших захисників із озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили українські позиції неподалік Миколаївки, Водяного, Пісків, Павлополя, Лебединського, Широкиного та Новоселівки другої. За інформацією розвідки, двох окупантів знищено, ще п'ятьох поранено. Гаряче нині і на Авдіївському плацдармі. З передових позицій українських оборонців – репортаж Ірини Баглай. Ось такі воронки лишаються після влучання снаряду 122-мм калібру. Ось ця місцина, де скошена трава, це все площа ураження осколками. Ними земля тепер нашпігована. Їх тут кілька сотень. При середній вазі міни донони, таких должно бути більше, ніж 3 сотні. Ранок на ділянці фронту під тимчасово окупованою Ясинуватою українські піхотинці зустріли під ворожу артилерійську канонаду. Михайло саме в цей час був на спостережному посту. Спостерігав цей час спокійну територію. Перше – це приховатися і відліковувати час. Не розгубилися? Не вперше. Снарядів прилетіло 28, летіли близько 50 секунд. Роботали, скоріше всього, що за країни Ясинувата, у нас пацани считали, так то. Ну, плюс розвідоси, те, що кажуть. Саме на цей напрямок вказали оці входи від снарядів, що не розірвалися. Це 122-й пушка «Нона». Для піхотинців снаряд, який заглибився у землю на 3 метри, загрози не становить, але вони вже викликали саперів. Вона потім буде представляти опасність для гражданського населення. Будуть обрабатувати поля і цей можуть зацепити. От тоді може бути зрив. Судячи з гармат, які застосували російські найманці, вони хотіли уразити якомога більше українських солдатів. Артилерійська зброя предназначена для ураження піхоти та ж сили противника. Також дуже має чудову пробиваємість для легкої броні. БМП, БТР. Наших оборонців врятували добре зведені укриття, а от БМП бойовики таки підірвали. Навколо залишилася скошена залізячим лісосмуга. Сам принцип – мощний взрив, розльот осколків. Моментально. Ніякого режиму ожидання, нічого. Найбільше загрожують людині, каже Михайло, дрібні осколки. Це більш подлий. Чим менший, тим страшніший. Може пробити і не замітить. Плюс великі навіть легше удалити хірургічним путем. Маленький тяжелій. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Адвокати військовополонених моряків оскаржать постанови Московського суду про продовження термінів арешту українцям. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. 24 моряків лишили під вартою ще на 3 місяці. Згідно з рішенням Лефортовського суду Москви, троє з них пробудуть у СІЗО до 26 липня, а решта до 24-го. У судовій залі українці знову заявили про свій статус військовополонених і на підставі цього відмовилися надавати будь-яку інформацію, крім імені та звання. Підтримати бранців приїхали їхні родичі та омбудсменка Людмила Денисова. Сторона захисту і далі наполягає на повторному медобстеженні моряків, адже багато полонених досі скаржаться на проблеми зі здоров'ям. Штаби кандидатів у президенти домовилися щодо проведення дебатів на НСК Олімпійській. Про це написав голова правління НСТУ Зураб Алхасанія у своєму фейсбуці. Він, зокрема, повідомив, що концерти почнуться о 16-й, а власне дебати – о 19-й. Трибуни ділять не вздовж, а поперек. Символіку партії не використовують. Квитки поширюють порівну, кожен свої. Поки що штаби не визначилися, скільки питань ставитимуть одне одному кандидати та хто буде ведучим. Водночас Алхасанія зауважив, що цей захід не є дебатом. І що Суспільне не братиме участі в його організації. За словами керівника НСТУ, змістовні дебати мають відбутися у студії телекомпанії 19 квітня у часовому проміжку від 20 до 21 години. Якщо не буде іншого рішення Центральної виборчої комісії, звісно, підкреслив він. Коли не можна, але дуже треба. На Черкащині, щоб оминути розбиту об'їзну дорогу, фури масово рушили через селище. Хоча проїзд вантажівкам там заборонений. Місцеві жителі вийшли на протест, адже ні місцева влада, ні поліція не реагують. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук.
Це листівочки, ми закликаємо всіх жителів, щоб присоєднялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги. Поки Людмила роздає водіям листівки, інші активісти перекрили центральний бульвар Чорнобая. Жінка розповідає, на акцію вийшли через ущент розбиті дороги. Не те, що по них їздить, ходить даже страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу, бо вже дістало. Єдиний транспорт, який блокують активісти, це вантажівки. Саме вони, на думку людей, і зруйнували дороги. Попри знаки заборони для транзиту важковаговиків, фури йдуть через Чорнобай, оминаючи об'їзну трасу. Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр міст селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги. А ось такий вигляд має та сама об'їзна у напрямку Оржиці. Вже років 5, кажуть люди, як вона перетворилась на суцільну яму. Через заблокований рух у Чорнобаї Валерій вирішив уперше поїхати в об'їзд. Дорог нету взагалі. Взагалі нету дороги. Це що, дорога ж? Голова райадміністрації запевняє, для нього самого об'їзна – головний біль. Дорога на балансі обласної служби автодоріг, і ремонтувати її район не має права. Хоча цьогоріч САД таки виділила гроші. На дорогу Н-08, що проходить по Чорнобаївському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Хрестителево виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Хоча ремонт тільки об'їзної потребує щонайменше 30 мільйонів гривень. У службі автодоріг пояснюють, гроші на об'їзну 1 900 000 гривень виділили у межах державного фінансування. Району теж пропонують до нього долучитись. Є зміни до статті 97 бюджетного кодексу. Там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення. Районні чиновники і раді, але запевняють, грошей на співфінансування у місцевому бюджеті не передбачено. Такими відповідями люди незадоволені. І вже незабаром планують повністю перекрити рух, але вже не у селищі, а на трасі державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Боротьба за обличчя столиці. У мерії видали розпорядження про демонтаж незаконних прибудов, що псують архітектурний стиль Києва. Таких у місті десятки, а то й сотні. Як саме з ними боротимуться, поцікавився Гліб Гаврилов. Десятки старих будівель у центральній частині Києва, зокрема і пам'ятки архітектури, останніми роками обрисли різними добудовами. Сучасні панорамні балкони на стінах історичних споруд неприємно вражають і одразу впадають в око. Щоб зберегти автентичність фасадів, у столиці демонтуватимуть 21 незаконно встановлений об'єкт. 5 з них вже знесли. Втім, проблеми це не вирішить, кажуть чиновники. Кияни продовжують змінювати стіни будинків, адже покарання за незаконні прибудови мізерне. Звичайно, штрафи не зовсім мотивують. Наприклад, якщо це фізична особа, це мінімальний штраф 340 гривень, максимальний 1360 гривень. Я думаю, що найближчим часом ми їх все рівно введемо. І це дозволить нам, перше, спрощення складання самого адміністративного протоколу, і друге, збільшити штрафи майже до 40 тисяч гривень. Лише 400 метрів від центральної вулиці Києва. За моєю спиною один зі старих будинків в історичній частині міста. Тут увесь фасад вкритий сучасними балконами, які спотворюють увесь зовнішній вигляд. І це не єдиний випадок. На сусідніх вулицях такі ж самі сучасно засклені балкони. За словами юристів, на усі прибудови та переробки мають бути спеціальні дозволи. Інакше вони підлягають знесенню. Вирішити, що прибудований об'єкт дійсно зайвий, має суд. Саме щільне будівництво зроблене із грубим порушенням норм, правил безпеки. І воно порушує права та законні інтереси третіх осіб. Наприклад, зроблена прибудова, внаслідок чого закрито вікна сусіду. Або робили отвори у ґрунті для того, щоб поставити балки, і почала осідати стіна. Тобто оці всі порушення, вони, звичайно, можуть бути підставою для винесення рішення суду щодо знесення. Рішення про демонтаж приймає суд. Тобто це не повинен бути певний лист з комісії з благоустрою або іншої якоїсь поважної комісії КМДА, але це повинно бути рішення суду. Тож інспектори з благоустрою перевірятимуть у власників незаконних прибудов документи. Якщо таких немає, на них чекають позови до суду.
Прибудови та балкони – не єдина проблема. Фасади столичних будинків ясніють кондиціонерами, супутниковими антенами та рекламою. У Київраді вже готують проекти, щоб звільнити історичні пам'ятки від усіх зайвих об'єктів. Гліб Гаврилов, Сергій Мясоєдов, новини та канал Інтер. На португальському острові Мадейра перекинувся туристичний автобус. Загинули щонайменше 29 людей. 11 чоловіків і 18 жінок. Ще 27 пасажирів ушпиталили. Попередньо всі вони громадяни Німеччини. За інформацією португальських ЗМІ, аварія сталася на перехресті. Водій з невідомих причин не впорався з кермуванням і з'їхав з дороги. Автобус упав на дах будинку, що стояв нижче під трасою. Колишній президент Перу Алан Гарсія застрелився під час арешту. 69-річний політик поцілив собі в голову, коли правоохоронці спробували його затримати за звинуваченням у корупції. Гарсії закидали отримання хабарів та відмивання грошей. Поліцейські відвезли політика до шпиталю в столиці країни Лімі, однак врятувати його медикам не вдалося. У канадському місті Боствіль прорвало льодову дамбу. З берегів вийшла місцева річка. Усе місто опинилося під водою. Вулицями плавають снігові кучугури. Течія руйнує подвір'я. Щонайменше 230 будинків підтоплені. Люди ховаються від води на мостах і дахах. На їхню евакуацію спорядили кілька загонів рятувальників. Надувними шлюпками вони доправляють людей до тимчасових прихистків. Греція слідом за Польщею вимагатиме від Берліна відшкодування збитків за німецьку окупацію. Відповідну резолюцію ухвалив парламент країни. Далі звернення передадуть урядові для необхідних дипломатичних кроків. Збитки від окупації Греція оцінила у майже 279 мільярдів євро. Раніше, на початку квітня, відшкодування за часи окупації від Берліна зажадала і Варшава. В Італії два студенти випадково підпалили ліс і тепер мусять виплатити 13,5 мільйонів євро штрафу. Про це пише BBC. Торік у грудні двоє юнаків були на барбекю у гірському будиночку в лісі, коли виникла пожежа. Вогонь не могли приборкати кілька днів. Він знищив близько 1000 гектарів лісу на горі Берлінгера. Штраф місцеві чиновники розрахували з огляду на завдані пожежі збитки. За словами одного зі студентів, їх просто зробили цапами-відбувайлами. У Франції можуть знизити податки для тих, хто пожертвував на Нотр-Дам. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуард Філіп. Також у планах уряду реалізація кількох проєктів з відбудови пошкодженого вогнем собору Паризької Богоматері. Зокрема, проведення міжнародного архітектурного конкурсу із реконструкції шпиля. Цієї неділі католики відзначатимуть Великдень, і західні майстри вже до нього готуються. Митці дивують створенням розмаїтих святкових яєць, які стають справжніми витворами мистецтва. Про паперові інсталяції на яєчній шкаралупі та ювелірні писанки із коштовним камінням. Оксана Гашева. Маленькі будиночки, церкви та засніжені схили. І все це з паперу. Нещодавній ярмарок у Німеччині здивував відвідувачів незвичними великодніми яйцями, прикрашеними малесенькими паперовими фігурками. Це неймовірно і фантастично, особливо ця кропітка робота, ці мініатюрні деталі. Лише подивіться на качок і собак, або на цей гострий шпиль чи на рибалку. Він прямо всередині яйця. Дивовижно. Створив таку красу баварський художник Штефан Лінер. Каже, для виготовлення одного такого яєчка потрібно близько 10 годин та неабияке терпіння. Більшість відвідувачів спершу не вірять, що все це зроблене з паперу. Вони не можуть збагнути, як можна створити з нього такі дрібні деталі. Більшість людей, напевно, збожеволюють від подібної роботи, або розвернуться і викинуть цей папір геть уже за 5 хвилин. А мене натомість це розслабляє. Передвеликодня магія і у Польщі. З невеличкої комірчини у Любліні долинають звуки стоматологічної бормашини. Однак працює тут не дантист, а польська художниця. За допомогою цієї машинки вона вирізблює мережевні візерунки на яєчній шкарлупі. Ідея зайнятися таким незвичним різьбленням з'явилася близько 4 років тому. Тоді я уперше взяла до рук видувне яйце. Воно було таке прекрасне, білосніжне, легеньке, витончене. А завдяки моїй роботі стає ще прекраснішим. Перш ніж зайнятися різьбленням, Сильвія працювала в ювелірному магазині. Вона не лише продавала коштовності, але й розробляла їх дизайн. Тепер дорогоцінним камінням жінка прикрашає свої писанки. Великодня яєчка мають ще один сюрприз.
Багатьох дивує те, що мої писанки ще й ароматизовані. Коли вони відкривають коробку, відчувають у повітрі приємний аромат і навіть не зразу розуміють, звідки він узявся. Запахи різні – апельсиновий, ванільний та інші. Ці автори не єдині, хто займається мистецтвом створення великодньої писанки. Таких унікальних художників об'єднує Всесвітня асоціація майстрів з розпису яєць. До неї входять усі ті, хто вміє зробити зі звичайного яйця художній витвір. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Готуються до Великодні християни східного обряду. На Прикарпатті вже розписують писанки-гіганти. Кожне майже метр заввишки та пів метра завширшки. Більше розкажуть наші кореспонденти. Калузькі митці обережно виводять на велетенських яйцях контури майбутнього орнаменту. Замість писачка та воску – олівець та смужки скотчу. Десь вийде квадрат, десь вийде ромбик. Керує творчим процесом художниця Галина Турчик. Каже, робота над велетенською писанкою не менш клопітка, ніж над звичайною. Писанка ж вона маленька, а тут коли переносиш орнамент на велику, і воно трохи не так. Треба зразу думати, як там ще чим його доповнити, чи там той елемент збільшити, щоб воно виглядало на великій формі. Допомагають майстрині, студенти, волонтери місцевого коледжу. Ми ще такого не робили, і, звісно, нам всім було цікаво. Ми думали, що ми прийдемо вже на готовий і будемо розмальовувати те, що нам запропонують. А нас здивувало те, що ми самі. І ми обрали з дівчатами гуцульський орнамент. Попри гігантські розміри, яйця досі легкі. Виготовлені зі скловолокна. Для їх розпису, розповідають митці, використовують акрилові фарби. Потім вкривають кількома шарами лаку. Орнамент кожної писанки представляє певний місцевий етнорегіон. Фактично ми вибирали по книзі. Є зразки орнаментів, зразки регіонів етнографічних. От ось далі ми маємо червону з такими білими вкрапленнями. Це, відповідно, це наші місцеві писанки. Тобто, от, фактично, Калуш прийнято рахувати до Бойківщини. Перші 4 яйця велетні в місті з'явилися 3 роки тому. Відтоді щороку їх більшає. Це дуже гарна ініціатива в нашому місті. І, можливо, хтось приїжджає з гостей, це дуже добре, тому що є куди повезти, показати. Так, воно дуже прикрашає центральну частину. Бачу, цього року колекція поповнюється, і це теж добре. У планах митців відтворити у писанках велетнях орнаменти всіх етнорегіонів краю, а їх на Прикарпатті більше 30. За тиждень перед Великоднем розписані яйця-гіганти виставлять на центральній площі. Утім, помилуватися ними можна буде і після свят. Протягом цілого року у залі музейно-виставкового центру. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.